Подаруй життя герою. З таким закликом дніпровські медики звернулися до всіх, хто може здати кров для поранених військових. У лікарню Мечникова прийшли кілька сотень людей. Щоб прийняти всіх охочих, обладнали 20 додаткових місць. Таку акцію в цій лікарні проводять від початку 2014 року. Донорами за цей час стали понад 4 тисячі людей. Цього разу запаси банку крові поповнили на 100 літрів. Я сам знаходився в таких ситуаціях. Я сам був у таких ситуаціях, і кожна крапля крові рятує людське життя. І ми не маємо забувати про війну та втомлюватися від неї, як дехто каже. Дуже важливо оказувати допомогу. Дуже важливо надавати допомогу пораненому, травмованому своєчасно. Зараз у лікарні Мечникова перебувають два бійця, яким потрібна була кров. І щодня наші лікарі роблять переливання крові, щоб врятувати їм життя.